15 вересня у Чернігові політична партія «Рідний дім» презентувала своїх майбутніх кандидатів на місцеві вибори. На сцену літнього театру виходили видатні особистості Чернігівщини, які збираються представляти свої громади в обласній раді. Всього 51 кандидат. Очолює список легенда українського спорту Ніна Лемеш. Відвідавши десятки країн світу, відвідавши десятки різноманітних, красивих, історичних, важливих у світовому значенні міст, представляючи Чернігівщину і Україну на світових спортивних аренах, маючи можливість у непрості 90-ті змінити місце проживання, а то й залишитися в одній з країн Європи чи Америки, але я знову і знову поверталася в рідний дім, на свою батьківщину. Партія «Рідний дім» висунула 46 кандидатів на посади голів ОТГ і 42 – до Чернігівської міської ради. Перший номер Владислава Трошенко представив першу п'ятірку. Наша потужна команда готова взяти на себе відповідальність за формування порядку денного в питаннях соціально-економічного розвитку наших міст, наших об'єднаних територіальних громад. В цілому Чернігівській області на наступні 5 років. Владислава Трошенко зазначив, що неважливо, який номер у списку матиме кандидат, адже виборці голосуватимуть за конкретну людину і її справи.